Україна може отримати членство в НАТО в обмін на відмову від частини своїх територій. Така скандальна заява пролунала від керівника апарату Генсека Альянсу Стіана Єнсена. Той заявив, дискусії про майбутній статус України в Альянсі тривають. І це лише один з можливих варіантів. Але рішення за Києвом. На таку заяву відреагували в українському МЗС. Речник відомства Олег Ніколенко наголосив, розмови про територіальні поступки є неприйнятними. Завжди виходили з того, що Альянс, як і Україна, територіями не торгують. Свідома чи несвідома участь посадовців НАТО у формуванні наративу про можливість відмови України від своїх територій грає на руку Росії. Натомість в інтересах євроатлантичної безпеки обговорювати шляхи пришвидшення перемоги України та набуття нею повноправного членства в НАТО. Дивним вкидом заяву Єнсена назвав секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Жодна країна після Другої світової війни не проходила такі випробування. Звичайно, можна давати поради, можна там розповідати. Ще один діяч там зробив заяву відносно наших земель, от доволі дивну, як на мене. Заяву одного із діячів, який клерка з НАТО, який розповідає, що нам треба розглядати питання поступу наших територій на членство в Альянсі. Дивний такий вкид, абсолютно не зрозумілий, для чого це зроблено. Майте на увазі, що нам своє робити, нам виганяти ворога з нашої території, ми цим питанням будемо займатися з ранку до вечора, 24 години на добу. Погодитися на територіальні поступки – це свідомо піти на програш демократії. Так на ідею Єнсена відреагував радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Наголосив, не треба заохочувати вбивць, бо це лише збільшить їхні апетити. Очевидно, що якщо Путін не зазнає нищівної поразки, політичний режим у Росії не зміниться, а воєнні злочинці не будуть покарані, війна обов'язково повернеться зі збільшеними апетитами Росії. Спроби зберегти світовий порядок і встановити поганий мир через, скажімо прямо, тріумф Путіна не принесуть світу мир, але принесуть і ганьбу, і війну. Такі заяви від посадовців НАТО – це промацування реакції суспільства. В цьому переконаний експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. За його словами, Україна має повторювати союзникам. Що більше територій ми визволимо, то безпечнішою буде Європа. Це класична тактика, коли навіть якщо це не планувалося як певне інформаційне промацування, воно таким стало. Бо це найлегший метод, як замести сліди, що ти дійсно настільки сильно провалився. Але, чесно кажучи, нічого нового в тому, що заявив заступник Столтенберга, ми не побачили. Це дуже і дуже старий наратив, який чим активніше будуть просуватися українські війська, тим більше буде підніматися. Водночас у самому НАТО переконують, політика блоку щодо України не змінилась. Про це в коментарі «Європейській правді» розповів посадовець Альянсу. Наголосив, союзники віддані досягненню справедливого і тривалого миру. Ольга Ковальчук, 5 канал.